Вітаю, друзі! Чергове заняття, 158 група, правила дорожнього руху і дещо інше. Так, спочатку я тут дивився, є необхідність знову розповідати стосовно розвороту на односторонньому русі чи ні? Ось я маю на увазі це. Це потрібно розповідати чи ні? Ой, о. Потрібно. Потрібно. Зараз. Справа, мова йде про те, що, ну ось, бачите, мабуть, хтось не... Ну, я для запису показую. Чи ось так показати. О, бачите? У нас тут перетинання Т-образне перехрестя, а дорога, бачите, одностороння. І питання, чи можна тут розвертатися. Я скажу так. Рухатись назустріч, ну, не можна. Слобожанською, мабуть, так буде зрозуміліше. Когда односторонняя дорога, конечно, навстречу движению ехать нельзя. Но там же машина не едет навстречу движению, машина разворачивается. А у нас на перекрестке, в принципе, разворот разрешен, в принципе, если иное не запрещено средствами регулирования. Вот. Там нету такого знака, что разворот запрещен, а в принципе на перекрестках он разрешен. Но там знак стоит уступить дорогу, поэтому красная машинка, еще раз показываю, красная машинка, конечно же, всем уступает и разворачивается тогда, когда пусто, когда она никому не мешает. Вот. Но она не выезжает на дорогу. Ну, я не знаю, как рассказать. Я рассказал. Не знаю, устраивает вас это или нет. Но я так это понимаю. До речі, якщо я не правий, ну, все буває. Людина, ну, є така, властиво людині помилятися. Ви обов'язково повідомляєте, я буду виправлятися. Ну, в принципі, я нічого додати не можу. Так, ще одне питання. А, ну тут Дима ответил. Еще раз говорю, что вот, ну как объяснить? Односторонняя дорога. Вот ехать по ней, двигаться, конечно, нельзя навстречу движению, да, понятно. А если перекресток, то разрешено все, что не запрещено. Так. Тут ось що. Было нашумевшее ДТП. Вот, спасибо, коллега, да, Нина выставила. Было нашумевшее ДТП. Автобус сбил нескольких человек. К счастью, насколько я знаю, они отделались ушибами. Ну, то есть там серьезно пострадавших нет, погибших нет. Уже известно, что водитель троллейбуса был не пьяный, вот, не под наркотиками. Есть версия, что тормоза отказали. Есть версия, ну, не знаю, всякое бывает. Человек может ошибаться, ну. Вообще такое в Харькове редко. Вот. Они обычно смотрят. Водители общественного транспорта, они не один год за рулем. Вот. А вопрос был в том, питання было, що він, звичайно, перекрив рух. Там ще автівки були. І поставили конуси поліцейські і так далі. Типа, що це ж заважає іншим. Ну, по-перше,
Це нестандартна ситуація, екстремальна. Тобто, ну, всяко буває. Ви ж виходите з дому. Я не кажу про з домівки своєї власної, я не кажу там про мирний час, ну, про військовий час, воєнний час. Ну, в мирний час. Це ж може бути. Може птічка пролетіти, може там тротуар хтось розібрати, там трубу лагодити, можливо, придеться обходити. Так і тут. Справа в тому, дай Боже, щоб ви не були учасниками цього, справа в тому, що коли трапляється ДТП, мабуть, так ближче мені, ближче, справа в тому, що коли трапляється ДТП, потрібно скласти схему. І потрібно точно виміряти, де знаходяться учасники, я маю на увазі транспортні засоби, в межах полоси чи не в межах, де вони зупинились, де вони знаходились по можливості під час зіткнення і так далі. Для чого? Для того, щоб потім можна було встановити, хто є винуватцем. От. Тому поки не буде складена схема ДТП, от, автівки залишають на місці. Як я вже розповідав, от гайці, я трохи по ним сумую, вони дуже швидко це робили. Дуже професійно, буквально за 15 хвилин, і швидко прибирали автівки зі смуги, тому що розуміли, що... Ну, це заважає всім іншим. У нас, якщо, ну, це стосується особливо центра або таких найбільш напружених проспектів в Харкові, якщо хоча б одна смуга зайнята, то все. Це катастрофа. Ну, я маю на увазі все. Це затор, це ніхто нікуди вже не їде, всі стоять. Ось. Но наша нова поліція, як би так сказати коректно, я ж під запис кажу, до речі, запис іде, перевіряю. Як би сказати коректно, розумієте, ці гаїшники, вони працювали тільки в сфері безпеки дорожнього руху. Тобто вони досконально, хоча б з цього приводу, вони досконально знали свою справу. А зараз поліцейські – це патрульна поліція. Вони повинні знати і психологію, і рукопашний бій, і достати кішку з дерева, і на сімейну сварку виїхати, і затримати підозрюваного, і туди ж, і дорожній рух туди ж. Розумієте? Тобто вони такі на всі руки. І їх вчили, я не знаю як зараз, але я знаю, що перший набір до нової поліції в 14-му, якщо не помиляюсь, року це було. Ну, їх вчили 2 місяці. Можна навчити за 2 місяці поліцейського, як ви думаєте? Ну, це таке риторичне питання. Тому нема про що казати. Не можуть вони довго це роблять. Вони це роблять довго, і годину, і дві. Вони ставлять свою патрульну автівку на смугу, вмикають синій проблисковий маячок, мігалку синю вмикають, вставляють по кругу конуси. Це виправдано тим, щоб ніхто не наїхав, мабуть, на якісь деталі, залишки ДТП, не наїхав на самих поліцейських, які, або свідків інших осіб, які мають відношення до ДТП, щоб ніхто не наїхав. Ну, якось так. В принципі, вони повинні, якщо це сильно заважає, повинні один із поліцейських взяти цей чупа-чупс, жезл з світлоповітрячом червоного кольору і регулювати рух, допомагати водіям. Ну, таке буває, на жаль, дуже-дуже рідко. Я таке бачив тільки один раз за останні кілька років. Я це частково про це вам розповідав. Я не знаю, як вам подобається мій розказ. Я хочу сказати, що ще одну річ, ще раз. У нас є задача мінімум – скласти тест у вас. І задача максимум – зануритись трохи, з'ясувати,
як це все відбувається в дорожньому русі. І я хочу сказати, що як і все в житті, мене зараз не бойтеся, я зараз в психології зіскочу і пійдемо по тексту правил дорожнього руху. Так ось, все в житті не є досконалим, не є таким сталим. Все має якісь вади, розвиток, якісь нюанси. Ось. І так само і дорожній рух. Навіть в інших країнах, навіть ДТП ж трапляються в Європейському Союзі також. Взагалі, повернулись багато харків'ян з цієї Германії, була Германія, Германія, кажуть, та це ваша Германія, Україна краще, особливо Харків. Трохи зробимо, от по біді, переможемо, трохи відремонтуємо все, дороги, і будемо жити краще, ніж в Німеччині. Ну таке. Ще питання, друзі. Я забув сказати, головне, багато ДТП, я казав минулого разу, ще раз повторюю, ви почнете, мабуть, ну не мабуть, я впевнений в цьому, почнете незабаром це зараз, почнете незабаром самостійно брати участь в якості водіїв. І майте на увазі, багато в Харкові ДТП, хто збирається в Харкові, ДТП багато, і люди в такому нервному стані, стресовому. Ось, часто, я не боюся це казати під запис, часто, густо, учасниками ДТП становляться військові, тобто особи, які мають і транспортні засоби, які мають відношення до сил оборони України. Ну, це можна пояснити принаймні тим, що вони поспішають виконувати свій обов'язок захищати нас. У них транспортні засоби, основне призначення – це не рух напруженими міськими вулицями. Там особливості технологічні є транспортних засобів спеціальних. Я маю на увазі не патрульних, а військових. І так далі. Тому будьте уважними. Вот. Я вже забув, для чого я це починав. Ну, для того, що так, багато ДТП. Згадав, для чого я це почав. Якщо ви бачите таку ситуацію, потрібно, скоріш за все, зменшити швидкість. Уважно дивитися в боки, тому що можуть бути люди. Більше того, я вам казав, учасники ДТП, які тільки що пережили зіткнення, вони в такому специфічному емоційному стані шока знаходяться. Вони можуть не помітити, пойти на проїжджу частину пішки і так далі. Тому потрібно, якщо ви бачите ДТП, ну, по-перше, мабуть, якщо потрібна допомога, запропонувати допомогу, особливо, якщо загрожує небезпека. Ще одне, от добре, що про це от Ніна написала, ще одну річ скажу. Цього в правилах немає, але це є таке неписане правило. Воно полягає в тому, що якщо загоряється автівка, возгорання, ну, починається пожежа, то всі водії, які це бачать, зупиняються, достають свої вогнегасники зі своїх автівок і намагаються потушити, ліквідувати цю пожежу. Чому? Тому що це небезпечно, особливо якщо дойде полум'я до паливного баку або газового балону. Там, в принципі, є такий газовий балон, він значно прочніше, ніж паливний бак, але ж все ж таки. Там він щось 10 атмосфер, чи скільки витримує, він герметичний, там не так просто, щоб він потрапив в пожежу, ну, щоб він вибухнув. Ось, і потрібно зупинятися і допомагати тушити. Так само, якщо є постраждалі, я маю на увазі в фізичному плані. Ось. А так, і третє таке зауваження, яке я хочу зробити, що, звичайно, скоріше за все доведеться зменшувати швидкість і бути уважним, подивитися. Не витращатися, там побилися. От. А уважно дивитися, щоб не додати до цього ДТП
Тут же поруч ще одне. Таке було, я розповідав. Якщо хочете, розповім, ну, мабуть, потім. Ну-ка, як скажете. Зараз, якщо скажете, я розповім. ДТП одно, а потім зразу інше було. Дуже так повчально. Ось. І ще одне, можливо, якщо ваш відеореєстратор записав це, то, мабуть, потрібно поділитися з зацікавленими особами, тому що ДТП, як і війна, як сталося, бачите, як довелося нам всім побачити, і будь-що інше таке негативне може трапитися будь-ким. Тому потрібно допомагати, ми ж люди, ми ж харків'яні, ми ж українці. Розповідати про ДТП? Кажіть, чи ні? Ви чітче вимовляєте, Анастасія, будь ласка. Я не розумію. У мене новий ноутбук, але я не розумію, що ви сказали. Давайте після заняття, коли час залишиться, після. Тоді просто. Якщо залишиться, все, от зараз почув. Добре. Тоді переходимо до заняття. Ні, ну це теж навчальний процес. Тести ви здасте разом з нами. Дивіться, сьогодні ми закінчуємо і умовно, і фактично 8 розділ, 34 розділ, дорожня розмітка, потім попереджувальні сигнали. Теж важливий розділ, потім розкажу чому. І якщо залишиться час, то я розповім про неформальні сигнали, які дуже часто використовують водії. Якщо не встигну, то на початку наступного заняття розкажу про сигнали, які, на мій погляд, ви повинні знати. Я маю на увазі там блимання фарами, отак от руками, вдячність аварійкою і так далі. І так далі. Зараз відкриваю, я вже все відкрив, зараз вмикаю презентацію. Зараз. Так, там якісь пункти 8-6, я не зараз скажу. В 8 розділі дорожньої розмітки присвячено пункти 8-5, 8-5-1, 8-5-2. Я своїми словами перекажу те, що там викладено. Дорожня розмітка буває горизонтальною, вертикальною. Ось. Тому пронумерована, ну, так само, як дорожні знаки. 1-1, 1-2 – це горизонтально, 2-1, 2-5 – це вертикально. Використовуються кольори, крім білого в розмітці. Чорний, жовтий, червоний, синій, іноді помаранчевий. Іноді помаранчевий. Ось. Відразу кажу, що синім кольором, мене хтось питав про це в іншій групі, синім кольором позначається, от, припустимо, парковка, там намальовані паркомісця, як машинки ставити одні за одні. А по периметру, ось це синім кольором, це зона паркування, тобто межі зони парковки вказано синім. І це синій колір, це натяк на те, що ця парковка платна, скоріш за все. Так, далі. Ось вона така. Можу навіть ось так зробити. Так краще. Так краще, да, товариство? Так краще. Так краще. Ну, добре. Далі. Так, вона встановлює режим порядок руху. Доповнює, уточнює, допомагає дорожнім знакам.
Якщо нічого немає, вона є основним засобом регулювання. Ось, я хочу сказати, що цивілізованість і от, комфортність дорожнього руху, можна сказати, що така є пряма залежність, пряма така пропорція. Якщо багато розмітки, то це означає, що країна цивілізована або місто гарно. В Харкові не саме погане місто, що стосується розмітки. Так. Далі. Починаємо. Горизонтально 1-1. Зараз я сам презентацію відкрив, а книжку не відкрив. Зараз. Вузька суцільна 1-1. Багато для чого використовується. Частіше транспортні потоки протилежних напрямків. Використовується разом за знаком обгон заборонено, обгін. Обгін заборонено, зрозуміло. І там, де не потрібно виїжджати на зустрічну смугу, ось, наприклад, бачите, крутий поворот. І так далі. Вона в багатьох інших випадках використовується. Ну, перестроюватися, звичайно, не можна в такому випадку. Натяк такий, дуже часто на самому перехресті не можна змінювати смугу, вже на самому перехресті. Ось, і ще цікава річ. Та сама, я про це розповідав, але можу повторити. Коли вона позначає розділювальну смугу, її перетинати не можна. Або коли така сама лінія розмітки позначає узбіччя, то ви знаєте, що ми можемо ставати на узбіччі, якщо це виправдано. Це вимушена зупинка, або прибрати автівку, яка поламалася за межі проїзної частини і так далі. Загальне правило, я в принципі казав, загальне правило дуже просте. Якщо розмітка суцільна, її перетинати не можна. Якщо перерівчаста, то можна. Ну, такими дефісами, стрижками. Ось. Я розповів розмітку. Жартую. Ось. Це лінія наближення, зараз трохи далі. О, бачите, це так звана лінія наближення, зараз ми до неї дійдемо. Тобто, бачите, тут логічно, так? Проміжні оці проміжки, вони скорочуються між лінією. Це означає, що скоро буде зовсім суцільна лінія. От іще випадок, коли можна перетинати. Коли ви маневруєте, встановлюєте свій ТЗ на парковку, то таку суцільну лінію, в принципі, перетинати можна, коли ви паркуєтеся. А коли припаркувалися, бажано, щоб вона стояла так, як тут намальована, тому що в іншому випадку вона буде займати більше, ніж одно паркувальне місце. І ось це теж застосування 1-1. Вона ще так заштрихована, заїжджати не можна. Как би показує, де є транспортний потік. От, звичайно, ось бачите малюнок. Всередину цього умовного трикутника, в принципі, заїжджати. Не в принципі, а заїжджати не можна. І ось тут не потрібно. 1-2. Широка суцільна лінія. Вона робить те саме, тільки вона робить це на автомагістралях. Вона ширше сантиметрів на 5. Якщо я не помиляюсь, 1-1, якщо я правильно пам'ятаю, 1-1 це 10-15 сантиметрів ширина, а 1-2 15-20 чи 25, ну якось так. Ну в принципі помітно. В принципі помітно. І ще 1-2, ну не знаю, не можу відповісти, можуть бути різні випадки,
на дорозі для автомобілів, яка використовується. Важко сказати, чесно кажучи. Ну, на автомагістралях 1-2 повинна використовуватися. Також вона відокремлює смугу цього суспільного транспорту. 1-3 подвійна суцільна, двойна. Двойна сплошна, як кажуть водили. Що я хочу сказати? Якщо одну суцільну не можна перетинати, то подвійну суцільну капець-капець не можна перетинати. В деяких країнах забирають навіть посвідчення водійське за перетинання подвійної суцільної. Чому вона тут намальована? Хто мені скаже, чому ось на цій дорозі використовується подвійна суцільна? Хто-небудь здогадався? Друзі. Мабуть, небезпечна ділянка. Якась. Хороша версія. Ще версії є? Дякую, що ви намагались думати. Все дуже просто. Я вже вам розповідав, чи не вам, чи в іншій групі, мабуть, я забув. Якщо у нас є дві смуги в одному напрямку, то взагалі не можна виїжджати на зустрічку. Чому? Тому що ви вже знаєте, що права смуга використовується для руху, а ліва повинна бути вільною для того, щоб робити випередження. Тобто замість обгіну потрібно робити випередження. І вона повинна бути вільною. І тому немає необхідності виїжджати на зустрічку. Навіщо нам третя смуга? А що стосується перехрестя, якщо буде перехрестя, то в неї буде така розрив. В неї буде, ну, звичайно, ну, на перехрестях, якщо ви звертали увагу, на перехрестях суцільна лінія не малюється. Ось. Ну, погодьтеся, можна було здогадатися. Можна було здогадатися, чому подвійно використовується. Далі, 1-4, жовта, бачите, де вона наноситься? З краю. Вона уточнює, вона жовтого кольору 1-4, вона уточнює дію знака, зупинка заборонена. Якщо вона буде перерівчаста, то це буде розмітка 1-10, і вона буде уточнювати зону, де не можна робити стоянку, і за знаком 3-36, якщо не помиляюсь. Ну, використовується зі знаком, разом зі знаком стоянка заборонена. 1-5 прирівчаста, будь-де використовується і для попутних, і для зустрічних. Ось. На велосипедних дорожках використовується і так далі. 1-6 лінія наближення. Я вже казав, бачите, вона вказує на те, що потрібно, якщо є бажання її перетнути, переїхати, пересікти, перетнути українською, то потрібно це робити якнайшвидше, тому що скоро вже не можна буде цього робити. Таке на перехрестях, мабуть, використовується. Один сім. Бачите, це що таке? Це позначає, ну я так кажу, позначає траєкторію руху на перехрестях. Особливо це зручно, коли ліворуч дві смуги. Наприклад, спуск пасіонарі, я не знаю, як він зараз називається, на Клочківську, в бік класу та росту, там дві смуги ліворуч дозволяється. І ось, щоб машинки не стукалися бортами, як кораблі на преабордажі, от, вони бачать, де, ну, особливо, якщо велике перехрестя, як там, вони бачать, де їх траєкторія найбільш безпечна і як можна рухатися. Але є зворотний бік цієї медалі. У нас перехрестя, де метро Героїв праці, там намалювали, це там таке складне перехрестя, намалювали таких ліній 1-7 дуже багато, і з'явилася така, знаєте, клітка, ну, все розмальовано, розфарбовано, і взагалі водії теряються, незрозуміло, куди їхати.
Вот, скаржилися водії на це представникам ЗМІ. От, було навіть по новому каналу, десь по всеукраїнському каналу був сюжет про це перехрестя Героїв Труда. 1.8, вона така, бачите, трохи теж ширша, вона відокремлює смуги розгону та гальмування або з'їзду смугу, ну, в принципі, це і є смуга гальмування, смугу з'їзду із автомагістралі. 1.9, подвійний такий тире, це межа позначення реверсивної смуги. Звичайно, вона повинна, ну, скоріш за все, бути розміщена посередині, щоб мали можливість встраюватися, перестраюватися на неї і з одного напрямку, і з протилежного. Ось, бачите, як воно виглядає. 1.11, вона, бачите, яка цікава, вона з одного боку суцільна, а з іншого боку переривчаста. Ну, не потрібно бути Шерлоком Холмсом, щоб здогадатися, що з одного боку, з того боку, з якого переривчаста, можна її перетинати, а з того боку, де суцільна, немає. Використовується в кількох містах в Харкові, от, не переплутайте. Виїзди з паркування може позначати або з прилеглої території. Якщо там з одного боку заїзд, з іншого виїзд, то тоді так вона застосовується на виворот. Так і так на виворот на іншому виїзді. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я сказав. 1.12, стоп-лінія. Перпендикулярно, бачите? Осєвої розмітці. От. Стоп, до речі, це інше. Ну, може бути стоп не написано, а оце перпендикулярна лінія. Знаєте, що це таке? Коли необхідно зупинятися, потрібно зупинятися перед нею. Тобто передній бампер перед нею повинен бути. 1.13 – це аналог стоп-лінії, тільки лінія «дай дорогу». Тобто перед нею потрібно зупинятися в тому випадку, коли потрібно, коли є необхідність надати дорогу. А якщо давати дорогу немає, ну, нема кому, то зупинятися не потрібно перед цією лінією. Вона умовно повторює, бачите, форму знака забув якого. 2.1. Знака 2.1 дати дорогу. І, до речі, це розмітка 1.20, тут вона теж намальована. Це той самий знак поступися дорогою, дай дорогу, тільки воно намальовано на смузі і для того, щоб точно водій вже помітив. Якщо він не помітить із-за своєї неуважності дорожній знак, то він побачить розмітку 1.20. Так, один 14. Я просто дивлюся 1.8, 1.9 та 1.10. Я просто дивлюся, все ли я вам. Все ли я вам розказав? Так. 1.14. Пішохідні переходи. Їх кілька видів, дуже просто. Вони позначені 1.14.1-1.14.3. 1.14.3. Зараз розповім. Оце то, що зебра зветься в народі. Зебра – це нерегульований пішохідний переход. Тобто пішохідного і інших світлофорів немає. Потрібно завжди зупинятися. Два – це та сама зебра, тільки вона червона-біла. Скоріш за все.
Тут було ДТП, був наїзд на пішохода, от, або тут аварійно-небезпечна ділянка, і червоний колір використовується для привертання уваги. Ось. Ці дві червоних лінії всередині переходу, вони призначені для сліпих пішоходів. А якщо от такі квадратики, прямокутнички, то це, скоріше за все, пішохідний переход із світлофором. Тобто, коли потрібно буде давати на ньому дорогу пішоходам, буде основний світофор горіти і буде водіям помітно, коли потрібно зупинятися. О, ось цей варіант я мав на увазі. 1.15 – перетинання віла дорожки або смуги з дорогою або вулицею. Відрізняється, бачите, чим? Ні зебра, ні полоса, а такі квадратики намальовані. У нас так є в Харкові, принаймні в лісопарку, використовується дійсно червоний колір. Один 16 – це ось ці смужки, це позначення островків безпеки, розділових смуг і напрямних таких островків, так, які допомагають водіям визначитися, де рухатись. Один сімнадцять – це такий зигзаг жовтого кольору. Я вже вам розповідав, чи не розповідав. Це позначено місто, де можна зупинятися маршрутному транспорту та таксі, а нам не можна. Тобто їх наносять поруч з зупинками суспільного транспорту, щоб їх не захаращували, не закривали, не займали звичайні водії. Щоб була можливість зупинитися, здійснити зупинку та посадку-висадку пасажирів у суспільного транспорту. Ось воно так виглядає, бачите? Так, 1.18. Це дублювання, це стрілки з напрямом руху, які дублюють інформацію зі знаків 5, 16 і інших напрям руху по смугах. Дуже зручно, тому що можна навіть пропустити дорожній знак або проїхати вже повз нього, він залишиться позаду, а можна бачити, вони так намальовані, що дуже зручно і зрозуміло, яку смугу потрібно обирати саме вам. А, я ще одну річ не сказав. Фарба, яка використовується, може мати, і це дуже добре було, якби це було всюди, вона використовує такі елементи світловідбивальні, і здається в темряві, що вона якби світиться, ця стрілка, ця розмітка. Насправді вона не світиться, вона просто відображає світло фар вашого авто. 1.19, бачите, така скруглена, така закруглена, ну така схильна, схиляючаяся стрічка, це кінець смуги руху, тобто вона так прямо вказує, натякає, що потрібно залишити смугу, тому що скоро її не буде. Ой, 1.20 я вже розповідав. Далі. 1.21, напис «Стоп». Ну, у нас зараз все ж таки буде не кирилицею, а латиницею, латинськими літерами. Я так думаю, буде зараз використовуватися.
Позначає наближення, що зараз буде стоп-лінія 1.12 і потрібно буде зупинитися. До речі, бачите, використовується, ви мене питали, використовується разом зі знаком 2.2. Проїзд без зупинки заборонений. Що це означає? А світлофорів немає. Це означає, що перед цією, перед даною, саме перед даною стоп-лінією, потрібно зупинятися завжди. Один двадцять два. Це ось ці білі, 1.22, ось ці білі такі лінії, які позначають місце розташування пристрою. Ой, я забув, як це правильно. І російською забув, як лежачий поліцейський. Пристрій примусового зменшення швидкості руху. Якось так. Примусового зменшення швидкості руху. А 1.23 – це ось така синя стрічка або стрічки на поверху цього пагорбу. Позначає самого цього лежачого, чуть не сказав ледачого, лежачого поліцейського, де ваша автівка буде підскокувати. Один двадцять чотири – це нова розмітка. Покажу трохи зараз, трохи згодом. Один – це 1.26. Я виправлю. 1.26. Номер дороги маршруту я вже розповідав, що це таке. Також дублюється, дуже зрозуміло. Можна не відволікатися від керування, процесу керування до смартфону, медіасистеми. Ось видно, де ваша дорога. Саме ваш. Один двадцять сім – це літера А, тобто смуга маршрутного транспорту. І один двадцять сім. Це 1.27. Я зараз покажу нове. І є різновиди 1.28, коли смуги спільні для транспорту маршрутного і велосипедів і пішоходів і так далі. Починаючи з 1.29 до 1.30. 1.33 – це дорожні знаки, які дублюються, намальовані на асфальті, дуже схожі, як правило, попереджувальні та заборонні, звичайно. 1.32 – в мене немає малюнку, зараз покажу. 1.32 – це зона паркування. І 1.33, так, це синя, яка позначає межі місць для паркування. Зараз я вам покажу розмітку, яка... Ось. Бачите, 1.27, от 1.28. Зараз, о, 1.28 спільне, намальовано на асфальті, вона ж горизонтальна. І далі знаки пішли, от 1.32 зона парковки. Знаки просто намальовані на асфальті. Де, я десь бачив це. Ну, не в Харкові, десь за межами. Ось вона 1.33, і ось вони 1.35, це... 1.34 – це лінія, бачите, парка місць. 1.35 – місце парковки інвалідів, виключно інвалідів. Дуже великий штраф. 1000 перший раз, потім майже 2000 гривень, якщо звичайний водій в парка місця для інвалідів залишає свою автівку. І це смуга велосипедна 1.36, напрям по смугах.
1.38 місце зарядки, і бачите, школа 1.39.1. Школа намальована на асфальті, щоб водії були особливо уважними, тому що можуть вибігти діти. Вибігти діти. Все по горизонтальній, зараз вертикально, а потім питання, якщо вони у вас з'являться. Вертикальна розмітка наноситься на будівлі, опори, відбійники, стовпчики і деякі інші, мабуть, як сказати, інші пристрої, бордюри, ось що я забув, бордюри. Бачите, може бути червоно-білою, жовта, чорною, ось. Так. О. 2.1.1-2.1.6 торцеві частини штучних споруд. Ось це мається на увазі. Ось це. Торцеві опори. Видно, де потрібно проїжджати. Або ось так. Це підземні парковки. Ці парковки супермаркетів, які кілька поверхів. Ось те, щоб водії помічали, що тут можна зачепитися кузовом автівки, і цього не робили. Далі, група розмітки 2.2. 1.2.2.2. Ніжні края, ось це мається на увазі, ніжні края штучних споруд, щоб бачили обмеження по верхньому габаріту. Далі, група 2.3. Оце, бачите, 2-3. Це може бути кругла тумба, навіть кругла світова тумба. Такий собі щит. Ось такий, о. Ось такий щит, його ставлять на розділювальній смузі. Ну, така різновид. А ось 2-4, так. Це 2-4, це така сама, тільки вона сигнальна, кругла і може світитися. Там може використовуватися теж червоно-біле розфарбування, чи чорно-жовте. Ось. І чорно-біле також. 2.5 – це оце. Це стовпчики. Ось це 2.5. Тут неправильно намальовано. 2.5 на закругліннях, ось це от 2.5, а 2.6 це бордюри, бачите, ось тут бордюри, 2.6 і ось це на бордюрах, де закруглення для покращення сприйняття траєкторії водієм. Ось. В принципі, все. Ось це не 2.7, а це 1.4 жовте. Тобто в цьому місці не можна залишати автівку. Чому? Тому що буде тоді закрито обзор для інших водіїв, і вони будуть не розуміти, не бачити, що це розпочинається розділювальна смуга. Так що правильно не 2.7 це, а 1.4. 1.4. Суцільна жовта. Так, друзі, ну я вітаю. В принципі, по секрету зараз вам скажу, що ми з вами все таке нудне вже пройшли в правилах дорожнього руху. За виключенням, майже, мабуть, не всім сподобається. У нас буде одне із останніх занять. Технічний стан транспортного засобу. Там перелік несправності, ну це таке теж таке для сприйняття не дуже, мабуть, легке. А так далі все у нас буде тільки
коротше і веселіше. Які питання по розмітці, друзі? Тоді їдемо далі. Далі у нас 9 розділ. А, я скажу, чому він важливий. Там будуть пункти 9.9-9.11. Це правила вмикання аварійної світлової сигналізації і виставлення знака аварійна зупинка. Це трикутника цього, який в кожній машині повинен бути. Так ось, ці посилання на ці пункти 9.9-9.11 є в інших місцях, в інших розділах, де мова йде про те, що потрібно увимкнути потрібно аварійну світлову сигналізацію, а як її вмикати і вмикати. Написано посилання згідно з пунктами 9.9. Так. Дев'ятий розділ. Відповідно, ви можете тренувати відповідні теми. Ми повернулись, бачите, к нормальному ліку рахування розділів. Нам залишилось від 9 до 32 пройти правила дорожнього руху, а також надання до медичної допомоги. Так. 9.1. Що є попереджувальними сигналами? Сигнали повороту відповідними світловими приладами або рукою, звукові сигнали, перемикання світла фар, увмикання ближнього світла фар світлу пору доби, увимкнення аварійної сигналізації, сигналів гальмування, ліхтаря заднього ходу, розпізнавального знака автопоїзд, який ми пройдемо в 30 розділу, і проблискового оранжевого маячку. Будь ласка, можете подивитися мій ролик, я би це радив зробити на моєму каналі Автопрофесор, про зовнішні світлові прилади і як вони вмикаються, де вони розташовані і для чого вони слугують. Там навіть в мене є відмінні ріси світлових приладів автомобілів североамериканського ринку, точніше Сполучених Штатів. Вони відрізняються. Трохи там є відмінності. І азіатські автівки, і європейські, трохи розташування органів керування, які вмикають і вимикають світлові прилади, їх місце розташування трохи відрізняється. Відразу те, що стосується рукою. Якщо зовнішні освітлювальні прилади не працюють, то їздити не можна експлуатувати ТЗ. Але може таке трапитися, що вони вийдуть з ладу під час руху. Ось туди потрібно використовувати руку. Це тут, бачите, намальоване розташування руки при лівосторонньому руху. Ви на це уваги не звертайте. Значить, я скажу так, що водії мотоциклів і автомобілів використовують тільки лівою руку по зрозумілій причині, бо що не дотягнеться до правого вікна. Поднята вверх рука, ви знаєте, що це означає. Це означає стоп. Так само і у велосипедиста, мотоцикліста, ліва рука. Якщо вона витягнута,
Це поворот ліворуч так само у мотоцикліста. Якщо зогнуто в локті, то це поворот праворуч так само у мотоцикліста. А ось у велосипедиста, чому мотоцикліст правою рукою тримає газ, таку крутилку, знаєте, вау-вау, от це от, газувати. Базувати, газувати. Так ось, а велосипедист, йому це не потрібно робити. Тому велосипедист може для позначення поворота праворуч, ось таким чином, може використовувати праву руку. Велосипедист. Ну і все. Ну і все. Може бути в тестах питання про ці сигнали рукою. Так. Звукові сигнали. Ой, ну не можу не розповісти. Кнопка вмикання звукового сигналу розташована, як правило. Ви думаєте, тут нема чого розповідати? Як би не так. Вона розташована або всередині вступиці руля. От, дуже бити по ній не потрібно, тому що там так само розташована вступиці надувна подушка, ербек для водія. Але може таке бути, що вона не тут, а вона ось тут в кнопках на спицях керма. Я сказав руля, вибачте, керма, на спицях керма. І є ще автівка така, деякі моделі Renault, в тому числі перше покоління відомого Renault Logan, воно тоді звалось Dacia Logan. Я був одним із перших власників цих Логанів, в 2005 році вони з'явились в Україні і в Харкові. Ось. Так там кнопка вмикання і вимикання звукового сигналу знаходиться в торці. Ось здесь, ось тут, в торці, о, в торці лівого підкермового рычажка. Ось тут так вона виступає, потрібно большим пальцем лівої руки до нього тиснути. Тиснути. Було таке водій, який не один рік переганяв там для мене одну автівку, ну, було таке. Ось, я говорю, все добре з автівкою. Це було Renault Sandero. Ось, він каже так, все добре, тільки звуковий сигнал не працює. А я говорю, працює. Ось кнопку, бачиш? Так що ось такі справи. Примикання світла фар. Ближній світ, пам'ятаєте, яка сигнальна лампа? Я не пам'ятаю, питав чи ні, тому питаю. Як ви думаєте, чому пляма світова так відрізняється на ближньому і дальньому світлі? Як вона відрізняється, помітна по колесу, яке лежить на смузі руху? Хто мені скаже? Щоб не засліплювати зустрічний транспорт. Правильно, дякую. Також зверніть увагу, узбіччя праве і дальнє світло, і ближнє світло освітлюють. Чому? Потрібно бачити там цих пішоходів, пам'ятаєте, відповідну інформацію і так далі. Ну, ближнє світло, в принципі, в місті, якщо є нормальне освітлення, то дальнє світло, особливо в літню пору року, ну, в принципі, може і не знадобиться. І коли водій перемикається з ближнього на дальній, туди-сюди, то це помітно, знаєте, фари так блимають, воно як би от, помітно різницю. Ближнє світло фар, світлий час або ДХО, пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, скажіть, я нагадаю. Коли і хто вмикає? Так. Аварійка. Я вже розповідав, це єдина червона кнопка. Вона посередині приборної панелі, поруч з керуванням кліматичною системою. Бачите, тут все просто. AC Air Condition. Це швидкість вентилятору, тобто сила обдуву. Це напрям, в який вентиляційні отвори буде направлений цей потік повітря. А це регулювання температури.
сіні – це прохолодніше, червоне – більш гаряче температура повітря, а це кнопка вмикання обогріву стекла заднього чи переднього, не пам'ятаю, я їх плутаю. Ось, дуже просто все. І навіть коли запотіває скло, то там так намальоване скло, це заднього скла. Переднє направляєте тепле повітря або навіть вмикаєте кондиціонер на стекло, і воно, і це оцей туман, це, як це сказати, оце запотівання стекол, воно виходить, тому що кондиціонер сушить повітря, засушує, і це тоді прозорість скла повертається. Аварійка зрозуміла, стоп-сигнали зрозуміла, червоні. Ліхтарі заднього ходу, навіть фари, можна сказати, вони білого кольору, вони дві функції виконують. По-перше, вони означають для інших водіїв, що ТЗ рухається назад, задом, заднім ходом. По-друге, вони трохи освітлюють простір позаду автівки, щоб водій щось бачив, куди він їде заднім ходом. І знак автопоїзда, три жовтих таких ліхтарика на даху тягача. Як ви здогадались, якщо тягач їде разом з напівпричепом чи причепом, то вони повинні горіти, бути увимкненими. Оранжевими, помаранчева настою на цьому мігалку. Далі. Далі, 9.2. Водій подає сигнали показчиками повороту. Я можу сказати коротко, при будь-якому маневрі. Початок рука зупинкою, перестроювання, поворот, розворот. Вот. 9.3 я вам розповів. Це як він рукою подає. До речі, маєте на увазі, це така цікава подробиця. По-перше, показчиків поворотів 6, 2 спереду, 2 ззаду, 2 з боків. Або на передньому крилі, або в корпусі наружного дзеркала. Перший це зробив Мерседес на початку 21-го століття. І потім всі стали, як мавпи, повторювати за Мерседесом це. Ну, в принципі, це зручне місто, гарно видно. Повторювач поворотів, як коли він розташований в корпусі наружного дзеркала. Так ось, коли у вас одна із лампочок перегорить, перестане функціонувати, то у вас оці сигнальні лампи, індикатори поворотів на панелі приладів будуть вмикатися трохи швидше. Отак, прик-прик-прик-прик, стрик-стрик-стрик, тим самим сигналізує, що потрібно перевірити і замінити лампочку. Зрозуміли? Це така от така дрібниця, така деталь. Да, і коли ми зупиняємось, теж вмикаємо показчики поворотів, коли перестроюємося. І коли розвертаємося, так само лівий, звичайно. А ось це є в тестах. Пункт 9.4. Показчики поворотів увмикаються заздалегідь. Завчасно до начала маневру написано, але не менш ніж за 50-100 метрів в населених пунктах і 150-200 метрів поза населеними пунктами. Це є в тестах. Правильна відповідь ви зараз побачите. От. Як тільки маневр зроблено, вони повинні вимикатися. Вони самі вимикаються, там є такий пристрій, появився перший раз на автомобілі Oldsmobile в 1956 році, коли руль повертається в ісходне становище, то разом з ним він чіпляє там такий пристрій, я забув, як він називається, ну, він повертає показчик поворотів, речажок. Бачите, як турбувались про комфорт американці?
У них в ці 50 роки вже були автоматичні коробки перемикання передач і кондиціонери. А у нас взагалі автівок не було. Тільки у номенклатури партійної. Так. Тут дві речі потрібно акцентувати на двох речах. Перше. Подання сигналу поворотів ніяких привілей не надає. Я таке бачив, ну не власне, а бачив такі записи. Мені розповідали ті самі гаїшники, що дівчинка повернула, зробила там аварійну ситуацію. Ось, і питають, навіщо ти це робиш? А вона каже, ну я ж включила указатель поворота, все, я показала, що я буду поворачувати, все. Тобто, как бы пріоритетність, це немножко, да, чуть-чуть забила. Є ще один момент. Написано, сигнал запрещається подавати, якщо він веде в заблуждение других водителей. Зараз задаю питання. От ви їдете, ось так, як тут на малюнці. І вам потрібно ось тут, за перехрестям, відразу за перехрестям, посадити якогось родича в салон. Тобто зупинитися, звичайно, потрібно включити правий показник повороту от, перед зупинкою, посадити і поїхати далі. Де ви будете вмикати цей показник повороту? Які версії? Хто мені скаже? Друзі. Наверное, когда переехали перекресток. Правильно, Коля. Спасибо, молодец. Да. Почему? Потому что если вы включите перед перекрестком правый указатель поворота, то водители, которые едут сзади вас, они что? Они подумают, что вы поворачиваете направо. И что начнут делать? Обижать вас слева. А вы не повернете. И можно так бортами тернуться, понимаете? Ну, например. В общем, так можно создать аварийную ситуацию. Поэтому в данном конкретном случае правый указатель поворота нужно включить сразу за поворотом, сразу за перекрестком. Ну, как-то так. Как-то так. Как-то так. 9.5. В місті, в населеному пункті взагалі не можна подавати звуковий сигнал, крім випадку попередження ДТП. Ну, з малюнки все зрозуміло, але я все ж таки одну річ вам поясню зараз. Дуже важливо. Дуже важливо для практичного водіння. Дивіться, як це показати. Зря дудеть не надо. Это раздражает водителей, сбивает с толку и так далее. Но если есть сомнения в возможности, вероятности возникновения аварийной ситуации, то дудеть не просто можно, а необходимо. Я сейчас объясню. Как обычно стоят машины на парковке? Ну, если там карман, они стоят вот так вот перпендикулярно. Ну, вы поняли? Вот дорога. И вот так вот машины стоят. Вы поняли? У меня это правая рука. И вот так вот машины стоят. Да? Как машина заезжает на парковку в такой ситуации? Она вот машины стоят, она едет и вот так вот заезжает. И они рядом все стоят. То есть у них, они стоят носом туда, к домам. А задней частью стоят проезжие части. Вот здесь ездят машины. Просто у вас зеркальное, наверное, изображение, но я не знаю, как сделать не зеркальное. Они у вас ездят. И теперь представьте, я сейчас объясню. Вот, я сейчас покажу. Представьте себе ситуацию. Вот там, где моя голова, это проезжая часть. Да, вот так вот стоят машины. Там, где блестящие, это водитель, передняя часть машины. И смотрите, водитель сел. И хочет выехать. Как он выедет? Только так, только задом. Вот он начинает выезжать. Как вы думаете, в таком положении он видит мою голову, тот, кто едет по проезжей части, или нет? Конечно. Риторический, нет.
Конечно, не видит, тут другие машины стоят. А где мой нос, вот это едете вы. И вот вы едете, да, вот так вот проезжаете, и начинает высовываться, вот так вот сейчас покажу, чтобы вы поняли. Вот вы едете, да, и начинает вот так вот попа высовываться другой машины. Да? У вас два варианта. Либо вам надо остановиться и его пропустить. Да, виноват он. Он выезжает с парковки, он должен всех пропустить, ну, по логике, да. То есть прав тот, кто уже едет, и вы едете прямо, а он выезжает. То есть он как бы виноват, если что. Но у вас вариант. Либо ускоряться, попытаться его объехать, может быть, он медленно будет выезжать, может, быстро, это же неизвестно. Либо остановиться, его пропускать. Есть третий вариант, пибикнуть ему, пибип. И вот что произойдет, я вам сейчас покажу. Сейчас я вам покажу. Вы вот так вот выезжаете, вот не так вот, сейчас, не блестящей стороной, о, вот так. Вот так вот выезжаете, он так начинает, вот, пибип, он раз встал, вы его объехали, и он продолжил выезжать попой, потом вот так вот на дорогу и поехал. Я надеюсь, я чехлами от очков показал, понятно? То есть я к чему веду? Если вы не уверены, что участник движения вас видит, лучше ему пибикнуть, а преимущества у вас, а у него нет, и вы не уверены, что он собирается вам уступать, лучше пибикнуть, чтобы он, может, он не заметил, может, он задумался, всякое бывает. Вот такой ситуации лучше пибикать. Пешеходом лучше, чуть не сказал, каким, лучше пибикать, понимаете, чем потом экстренно тормозить, лучше пибикнуть. Да большинство людей действует. Вот. Вот я сейчас объяснил нюансы подачи звукового сигнала в городе. И никто вам ничего не скажет. Вот, вот он выехал, вы ему пибикнули, он так встал, он не будет возмущаться, потому что вы как бы ему помогли. Ну, как-то так. Далее, рухаемость. Ну, так, сейчас, зараз. Да, 9.6 для привлечения уваги можно застосовывать и перемыкание фар, а поза населенными пунктами и звуковый сигнал. Ну, наприклад, коли вы когось обгоняете, и вы не впевнены, що він бачить, що ви його обгоняєте, можна поблимати фарами, щоб він не шарахався і не заважав вам робити маневр. Але 9.7 забороняється використовувати дальнє світло, якщо воно може призвести до засліплення інших водіїв. Це малюнок з іншого розділу, але в принципі так, десь приблизно 250-300 метрів світло дальнє фар починає напрягати очі водіїв зустрічних автівок. І потрібно перемикатися. Ось. Навіть водії блимують, мігають фарами, нагадуючи про це. І це десь в правилах є, ми пройдемо. Ось. Критерій дуже простий. Якщо ваші очі напрягаються, то, скоріше за все, очі водія зустрічного напрягаються також від ваших фар, ви від його фар. А он від вашої. Якщо прохають перемкнутись, перемикатись, звичайно, тому що це, ну, небезпечно. Деякі водії, що роблять, погану річ. Вони наказують. Як вони наказують? Він, коли під'їжджає от сюди, от уже ось-ось з вами роз'їдеться, він раптом вмикає, врубає все світло, сліпить вас і проїжджає. У вас такі зайчики перед очима. Це таке покарання таке. Ну, не можу знайти нормального слова, як охарактеризувати такого водія. Ну. Ось. Так, хто помічає, помічайте. 9.8, пункт 9.8, чіткий перелік. Коли потрібно вмикати ближнє світло. При русі у колонні, всі ТЗ, які складають колонну. На маршрутних ТЗ, які рухаються назустріч загальному потоку транспорту. Ось бачите, назустріч він рухається. На автобусах, які здійснюють перевезення груп дітей.
великоваговых, великогабаритных транспортных засобах, сельхозгосподарская техника, ширина якою превышает 2,6 метра, и при перевезенні небезпечних вантажів. На транспортному засобі, що буксирує, номеру першому, той, хто тягне, вмикається ближній світлофар, і в тунелях. Також з 1 жовтня по 1 травня включно, у кого нема днівних ходових вогнів, потрібно вмикати за межами населених пунктів ближній світлофар. І це штраф, якщо цього не буде зроблено. Тому що така пора року. Гірше освітлення природнє. Можна додатково вмикати це. Дальні світла або протитуманні фари, якщо це не буде засліплювати інших учасників руху. Ми дійшли до пункту 9.9. Аварійка вмикається в разі вимушеної зупинки. В разі зупинки на вимогу поліцейського, я про це казав. Після зупинки потрібно увмикати. На транспортному засобі, що рухається з якоюсь несправністю, на механічному транспортному засобі, який буксується, тобто номер другим, кого тягнуть, вмикається аварійка, у того ближнє світло габаритні вогни, а у другого вмикається аварійка. Ой, так, при рухі з несправностями, так потихесенько, тихесенько, обережненько. Таким чином водій показує, що воно щось, автівки його стало зле, і він дуже так тихо, повільно намагається дістатися до місця ремонту або стоянки. При посадці висадки дітей, коли їх перевозять, організовано. До речі, в Скандинавії взагалі всі зупиняються. Коли такий автобус стоїть і здійснюється посадка-висадка, всі, хто бачать це водії, я бачив це, до речі, не доїхав я до Скандинавії, бачив ролик, всі стають і чекають, поки він зрушить з місця цей шкільний автобус, а потім всі інші починають рух. Наші правила цього не вимагають, вимагають тільки підвищену уважність і відповідну безпечну швидкість в такій ситуації від інших водіїв. Так. І при зупинці колони всі ТЗ, які складають з собою колону, повинні увмикнути аварійку під час остановки. І останнє в випадку ДТП. Всі ТЗ, які мають відношення до ДТП, вмикають аварійну світлову сигналізацію. Все. 9.10. Знак аварійної зупинки або мігатливий червоний фонарь виставляється в випадку аварійної зупинки або при ДТП на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, не ближче 20 метрів в населеному пункті і поза населеним пунктом не менше 40 метрів. Цього ніхто не дотримується, тому що
ну, остерігаються, що буде викрадено цей трикутник червоний. Ну, таке, я вам розповів, як повинно бути. А також при вимушеній зупинці при оглядовості менше 100 метрів або ДТП виставляється. Ось так. Також знак аварійної зупинки закріплюють на задній частині транспортного засобу, який буксирують з технічними несправностями, якщо в них не працює ця аварійна світлова сигналізація, тоді на задньому бампері, або ось тут, як тут показано на колясці, на причепі боковому, не коляска, це не коляска, в народі так кажуть, це боковий причеп мотоцикла. На боковому причепу ззаду прикріплюється знак аварійної зупинки. Це пункт, я вам розповів, 9.11. Ну і 9.12. Мігатливе червоне світло, фонарі, ліхтарі, які застосовуються замість цього знака аварійної зупинки трикутного, повинно бути добре видно як світло, так і в темну пору доби. В Радянському Союзі використовували. Я зараз не бачу, тому що потрібно там батареї, змінювати батареї, ну таке. Ось, ну він просто виконував функцію, там ще було, крім червоного, ще біле світло, можна підкапотний простір освітити і щось під машиною пошукати. Тобто він такий многофункціональний, але зараз він не потрібен, тому що у кожного є ліхтарик в смартфоні. Все, 9-й розділ закінчено. Які питання, друзі? Нема. Ну, зараз 19.59. Давайте ви мені нагадаєте. Ну, я, в принципі, не повинен забути. Ну, про всяк випадок. Нагадаєте, я неформальні сигнали водіїв вам розповім. Це важливо. Це важливо і цікаво. Тоді, якщо нема питань, будьте обережними, де б ви не знаходились. Не втрачаємо доброго почуття гумору, самообладання і віри в перемогу. Всього найкращого, до побачення. Не забуваємо рішати, тренувати тести за тими темами, які ми з вами пройшли. До побачення. До побачення. До побачення.